Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми з вами поговоримо не про просту якусь річ. Сьогодні не буде ні комп'ютера, ні смартфона. Сьогодні у нас на огляді ігровий монітор від бренду AOC. Це, можна так сказати, суббренд компанії Philips. Я думаю, з Philips ви всі знайомі. Це їх суббренд, який більше спеціалізується саме по ігрових в моніторах. Ну що ж, я хочу сьогодні вам розповісти про цю модель, на що вона спроможна. Це ігровий монітор, спеціально створений для ігор з частотою оновлення 165 Гц та ще декілька крутих фішок у цьому моніторі є, про які мені вже не терпиться вам розповісти. Я надіюсь, що ви підтримаєте це відео лайком, звичайно, підпишетесь на канал, ну і натиснете на дзвоник. А ми поїхали детальніше до нашого сьогоднішнього героя. Монітор поставляється у великій фірмовій коробці в комплекті з монітором, присутній блок живлення, кабель HDMI, кабель дисплей та інструкція. Так як перед нами ігровий монітор, одразу хотів би звернути увагу на його дизайн. На передній частині у нас 27-дюймовий вигнута панель ВА. Коли дисплей вимкнений, здається, що він практично безрамковий. А на ділі маємо невеликі 9-мм рамки та невеликий підборідок знизу, на якому красується назва моделі Aegon. Також тут на нижній грані розмістилася підсвітка, яка має три варіанти забарвлення та різні режими яскравості. Між підсвіткою посередині розмістився джойстик керування монітором. На задній частині монітора розташувалась також підсвітка, яка регулюється одночасно з тією, що на нижній грані. Крім того, тут ще розмістилось роз'єм живлення, порт міні USB, два роз'єми джек 3.5 для динаміків та мікрофон VGA, порт DisplayPort та два HDMI порти. Далі у нас два порти USB 3.0, два роз'єми під навушники та динаміки та порт USB 3.0 microB. Також на верхній частині розмістився логотип виробника і два невеликі динаміки. Щодо самої ніжки, на якій кріпиться монітор, виготовлена вона з товстого металу. На верхній частині розмістилась ручка для зручного переносу монітора. Якщо це потрібно, також присутня можливість підняти або опустити монітор, зробити нахил вверх або вниз, а також вліво або вправу сторону. Одним словом, потрібний вам кут ви для себе точно тут знайдете. Також дуже зручною фішкою є тримач для навушників. У мене з цим до цього була постійна проблема. Місця на столі мало, а покласти їх нема де, тому постійно падали з столу. Нарешті я знайшов їм місце. Також в комплекті присутній невеликий провідний пульт керування монітором, про який я розповім трішки пізніше. В цілому виглядає цей монітор стильно та привабливо. Як тільки я його побачив на картинках, я одразу захотів його собі. Але зрозумійте одне, не все так просто, як здається на перший погляд. Діагональ монітора 27 дюймів. Співвідношення сторін у нас 16 до 9. Та роздільна здатність 1920 на 1080 пікселів з максимальною частотою оновлення та швидкістю відклику 1 мілісекунда. Також присутня підтримка технології AMD FreeSync. Це технологія адаптивної синхронізації для рідкокристалічних дисплеїв, що підтримують динамічну частоту оновлення, спрямовану на зменшення розривів і заїкань, викликаних невідповідністю до частоти кадрів вмісту. Сам дисплей має трішки інші відтінки кольорів, ніж ви звикли бачити в простих офісних моніторах. Більш контрастні та насичені. Все це зроблено спеціально для кращої передачі атмосфери ігор, так як це в першу чергу ігровий монітор. Щодо налаштувань, одразу скажу, їх тут безліч, а також присутні аж три режими керування цими налаштуваннями. Перший, найпростіший, джойстик, який розташований на моніторі. Ним легко можна зайти в меню налаштувань та вибрати потрібні налаштування. Також вище я вже згадував за провідний пульт керування, який йде в комплекті. Він невеликого розміру, у нього 8 кнопок. 4 з них – це стрілки керування, одна кнопка відкриває меню та відповідає за підтвердження, а також 3 кнопки перемикання режимів монітора. Пульт невеликий, зручний та ви легко знайдете йому місце. Також присутній і третій варіант керування налаштуваннями. Це фірмова програма від AOC, яка має назву G-Menu. По факту ми тут можемо налаштувати все те, що і на самому моніторі, та навіть більше. Тому перші два варіанти підпадають під сумнів. Давайте швиденько перейдемось по меню програми. Перше меню – це ігровий режим, відповідає за перемикання між режимами. Присутня можливість детального налаштування, чого не можна зробити на самому моніторі. Дуже зручна річ, якщо ви хочете виставити потрібну вам колірну передачу. Наступне меню – ігрова синхронізація, де присутні 7 режимів, які можна вибрати для потрібної гри. Далі Light FX, відповідає за рівень світіння та колір підсвітки монітора. Далі режим Low Blue, в якому присутні 4 режими – мультимедія, інтернет, офіс та читання. Наступний режим Економ, в якому присутні 6 варіантів – стандартний, текст, інтернет, гра, кіно та спорт. А також останній пункт – це дисплей. Тут безпосередні налаштування дисплея, гучність динаміків, розширення та багато іншого. Одним словом, якщо ви придбали такий монітор, одразу ставте це програмне забезпечення, і вам буде дуже просто налаштувати дисплей під свої вимоги.
В цілому цей монітор дійсно вартий вашої уваги. Враховуючи його доступну ціну, високу швидкість оновлення 165 Гц, нагадаю вам, також у монітора безліч режимів налаштування, присутнє фірмове програмне забезпечення, де можна також все налаштовувати. Ось такий крутий невеличкий пульт керування для того, щоб ще можна було зручніше переключатися в різні режими. Не потрібно шукати якихось кнопок знизу монітора, легко перемикнулись на інші ось режими. Все, все дуже просто, спеціально зроблено для швидкого, можна так сказати, перемикання між режимами. Також, звичайно, вам потрібно єдине зрозуміти, цей монітор не є створений для роботи або якоїсь кольорної корекції. Це спеціальний ігровий монітор, спеціально створений для ігор. Я надіюсь, вам цей огляд сподобався, ви підтримаєте його лайком. Напишіть свої думки про цей монітор обов'язково в коментарях до цього огляду. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд і не забувайте натискати на дзвоник. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.